Ось так шумно та азартно стартували учасники змагання з картингу. А це діти від 4 до 15 років з Красноармійська, Авдіївки, Павлограду, Дзержинська та Добропілля. Хтось долучився до цього виду спорту кілька років тому, інші ж зовсім нещодавно. Але усі вони з захопленням розповідають про своє хобі. Я займаюся вже другий рік. Всі пілоти Формули-1 починали з цього виду спорту. Без этого никак. Это адреналин, это драйв, это всегда весело. Отличается от других видов, ну, не похож на другие виды спорта. И за это, наверное, я его и люблю. Занимаюсь этим видом спорта уже полгода. Это мои первые соревнования. Люблю этот вид спорта за то, что это адреналин, мне это нравится. Это чем-то отличается, чем от других спортов. Ну, минусы – это дорого, как бы, но зато весело. Развитие этого спорта – это приоритетное дело. И лично мне он очень нравится, поэтому я занимаюсь своей машиной и хочу участвовать в этих соревнованиях. Это мое первое соревнование. Мне просто очень нравится водить. Учасників розділили на кілька груп, залежно від їх віку та моделей гоночних автомобілів. Судді були строгими, отож кількох картингістів дискваліфікували через заборонені прийоми або незадовільний стан автомобіля. Адже безпека на гоночній трасі в пріоритеті. Самі ж змагання присвячені пам'яті воїнів-інтернаціоналістів та проводяться за підтримки Донецького обласного центру технічної творчості дітей і юнацтва. Організатори зазначають, мета заходу – популяризація серед молоді здорового способу життя. Возрождение того юношеского спорта, который был у нас раньше. Потому что погибшие у нас афганцы и Серега Галкин, и Паша Винник – это те парни молодые, которые ходили в наш Красноармейский центр «Юный техник» и занимались секцией картинг. Картинг – непростий, затратний, але дуже азартний вид спорту. Успіх же у ньому залежить від багатьох чинників. Победа зависит, конечно, от пилота, от его уверенности в себе, от правильного пилотирования автомобилем. Опять же, зависит вообще взагалі, как бы, от сплоченности команды, то есть как настроил механик команду, машины, как пилота подготовил, опять же, тренер по правильности вождения. А дальше, конечно же, все в руках пилота. За юних спортсменів вболівав і заступник Красноармійського міського голови. Ми запитали в нього, коли наші картингісти отримають комфортну трасу для проведення таких змагань. Адже ця уже в поганому стані. Юрій Третяк повідомив, що є задумка облаштувати її в парку «Ювілейний». На будівництво ж може піти 2-3 роки. В парке есть пустырь большой в Красноармейске. Поэтому мы предложили им, как специалистам, сделать схему трассы для того, чтобы потом эту трассу наложить условно на рельеф местности и уже выполнить проект строительства мультитрассы, на которой можно было бы заниматься и суперкроссом, и заниматься картингом. Но предварительно мы уже прикинули с учетом требований, трасса, которая должна быть, ориентировочная стоимость порядка 7 миллионов гривен. Змагання тривали більше 5 годин. Переможців в індивідуальній першості нагородили кубками та медалями від міськвиконкому. А найкращою визнана команда Красноармійської станції юних техніків, яка отримала від спонсорів ще й новий двигун для картингу.